Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую, як я вирощую малину ремонтантну у себе на ділянці. Ось посаджений сорт Joan J. Навесні брав саджанці з питомника. Тобто ось така вона в мене вийшла. Я її посадив, може трошки густувато, але для розведення поки мені нормально. Деякі саджанці не дали пагани, але то не страшно, розростуться. А деякі саджанці ось є, як би сказати, файно. Міжряддя між кущами замульчував соломою, для того, щоб менше випаровувалося. Ось сьогодні поліляв. Поліляв, ось дивіться, наш те, що мокренька земля влазник. Рай спалювати раз в неділю, стоїть зараз жара плюс 30 градусів. От. Я попутно обробив від препаратом від хрону. Пропав хрін, бо розрісся вже до катастрофічних масштабів.